Друзі, вже відбулося перший півфінал Євробачення, і Україна увійшла у фінал. І зараз про це нам детальніше розкаже коментатор Євробачення Тимур Мірошніченко, який вже з нами на відеозв'язочку. Доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Одразу хотілося б розпитати про шанси нашого гурту GO!A, який представляє Україну у фіналі. Шанси постійно зростають. Угу. Насправді, от протягом навіть вчорашнього півфіналу, першого півфіналу, якщо ми входили за котируваннями десь на третьому-четвертому місці, то протягом ефіру піднялися на друге. Угу. Означає, що і в загальному рейтингу ми теж піднімемося. Угу. Звісно, цей рейтинг буде змінюватися, і це не є те, що ми дійсно побачимо, тому що голосують не букмекери, голосують люди і національні журі. І, звісно, фінальний результат може різнитися від того рейтингу. Але от в мене є таке серйозне внутрішнє перечуття, що результат GO!A цього року може здивувати абсолютно всіх. Тобто ми можемо казати про те, що наші можуть зайняти перше місце. Ну, дивіться, всі 39 країн їдуть на Євробачення займати перше місце, да? Так. Вже менше претендентів, шістка вже відпала, завтра відпаде ще сімка, і 26 у фіналі будуть змагатися. Всі хочуть перемогти. Я думаю, що будь-який результат в вищий за 10 – це однозначно успіх. Угу. На вашу думку, хто є основним конкурентом України у фіналі? Ну, їх декілька. Одного виділити точно не можна. Немає такого, знаєте, явного фаворита, як іноді буває, як от, наприклад, ви згадували Олександра Рибака. Угу. Тоді в 2010-му, ну, однозначно було зрозуміло, що все. Ну, головна інтрига була, хто буде другим. Зараз такого єдиного лідера немає. Знову ж таки, у тих же букмекерів лідер постійно змінюється. Там після генеральної репетиції на перше місце вискочила Італія, хоча до того вона була там п'ята-шоста. Так? Також високо котируються Мальта, Франція, Україна знову ж таки дійшла до цього топу і теж вже є одним з головних претендентів на високі місця. Ну, тобто інтрига буде точно збережена до самого завершення фіналу. Тобто я впевнений, що ми дізнаємося ім'я от тільки з останнім оголошенням результатів і, можливо, навіть буде досить невелика різниця між першими трьома-чотирма місцями. Хотілося б відзначити, що Україна офіційно стала єдиною країною, що завжди виходила до фіналу конкурсу. На вашу думку, чому саме так ми настільки співоча країна, виявляється? Так, це свідомий факт. Це свідомий факт, що Україна одна з найспівочіших країн світу. А де, як на Євробаченні, не на Євробаченні, так показувати і демонструвати ці свої національну рису таку свою, так? Це насправді, я думаю, що відображення в першу чергу того, що музичний рівень підготовки тих, хто представляє Україну, він дійсно високий, і в принципі і вся команда, організаційна команда Суспільного, яка займається організацією Євробачення в нашій країні, вони ставляться до конкурсу серйозно і не просто так, аби поїхати і відбути номер. Тобто це дійсно шалена підготовка найкращих професіоналів країни. Угу. Тимур, хочеться також поставити запитання. На твою думку, наразі хто найбільший конкурент українців у протистоянні? Ну, я ж кажу, що так єдиного точно не можна виокремити. Угу. Ну, от, наприклад, якщо там брати тільки вчорашній півфінал, я от по моїх відчуттях, що ми посіли друге місце. Я думаю, що перше місце посіла Мальта, яка виступала якраз таки слідом за нами. А от Україна, мені здається, друга. Хоча, знову ж таки, це моє припущення. І результати голосування ми дізнаємося вже після завершення всього Євробачення. Так? Це конфіденційна інформація, і ніхто не знає, хто яке місце посів у півфіналі. Знову ж таки, все буде залежати від розташування в цій ковбасі виступів, хто буде до, хто буде після. Вчора якраз таки після півфіналу вже відбулося жеребкування, Україна буде в другій частині фіналу виступати. Це прекрасно, це вигідно з точки зору конкуренції, так? Треба буде подивитися завтрашній півфінал, зрозуміти, хто, як кого розставлять. От в п'ятницю буде вже такий фінальний порядок виступів усіх фіналістів, тому що ще не всі визначені, так? І, ну, тобто багато факторів насправді впливають. Це важливо, хто твої сусіди, хто поруч, наскільки ти
у вигідному ракурсі виступаєш. А дійсно, от хотілося б детальніше дізнатися, наскільки відіграє роль от саме розташування за порядковим номером і взагалі в якій частині фіналу ти будеш виступати. Наскільки це впливає на кінцевий результат? Не можу сказати, що це впливає от найбільше, але має значення. Тому що, звісно, якщо твій номер, твоя пісня, вона найкраща, навіть якщо ти першим виступиш, ти можеш виграти. Такі за 65 років такі історії були, але насправді все ж таки частіше виграють ті країни, які виступають у другій половині, якраз таки де й буде гой, можливо, навіть ближче до фіналу. Тому що як не крути, ну то у фіналі 26 виступів, так. Тобто понад 2 години тривають саме конкурсні виступи, і увага розсіюється. Ви ж розумієте, так ті, хто виступали першими, до 3-ї години, коли потрібно голосувати в ефірі, вони вже забуваються. І звісно, ми там показують і організатори рекапи, ці фрагменти їхніх виступів і все інше. Але все одно яскравіше запам'ятовуються ті, хто в другій половині, і за статистикою вони частіше перемагають. Тимур, хочеться також запитати. Ну, давай уявимо, що Україна перемогла. От ти як, засумував за Євробаченням? Готовий до проведення? Чи готова Україна приймати? Я хоч кожного дня можу це робити. Клас. Ну, а на твою думку, Україна готова до прийняття цього конкурсу, якщо станеться, що ми переможемо? Ну, звісно, ми одразу зіткнемося з тими ж проблемами, які були при організації 2005-го і 2017-го. В першу чергу це місце проведення, так? У нас... Як не крути, але все одно не з'явилася серйозна якась арена, де можна це робити. Це знову, можливо, доведеться брати умовне МВЦ чи щось подібне. Так? Так. Тобто інфраструктурно, ну звісно, там готелі, аеропорти, дороги будуються, все це є. Так? Але все ж таки ось такої мультифункціональної арени, де можна проводити і концерти, і спортивні заходи, як не було, так і немає. І за рік, звісно, ми не Азербайджан, які можемо за рік намити півострів і збудувати арену на 12 тисяч людей. Ну, слухай, віримо в краще і думаємо, що це так і буде. Але все одно, дивись, якщо Україна буде приймати Євробачення наступне, то це ж позитивно зіграє на наш імідж. Ну, це завжди позитивно, це завжди можливість. Ну, це як будь-який міжнародний форум, це чи то там чемпіонат Європи, фінал Ліги Чемпіонів. Тобто, нехай на коротку мить, але там на 2 тижні, але увага всієї Європи, всього світу, вона прикута до нашої країни і прикута зі знаком плюс, так, це не якісь там військові дії чи ще щось, це приємний міжнародний пісенний форум, де всі об'єднуються, де головна мета – це музика і об'єднання, а не щось таке інше. Це дуже важливо з точки зору підтримування іміджу, тому це було б дуже круто насправді. Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був коментатор Євробачення Тимур Мірошниченко. Друзі, я впевнена, що вам було цікаво дивитися це відео, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал «Правда тут», аби завжди бути в курсі усіх актуальних відео, які з'являються на нашому каналі. Я знаю, вам сподобалось. І щоб не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно увімкнути дзвіночок. We'll be right back.